Рівненське навчальне відділення Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості займається підготовкою та перепідготовкою, підвищенням кваліфікації безробітних. Зокрема, тут здійснюють навчання за двома напрямками – парукар, парукар-модельєр та рибовод, кваліфікований працівник. Основною перевагою нашого навчання – це є короткий термін навчання. І фактично ми навчаємо людей безкоштовно, бо навчаємо безробітних людей, які приходять до нас з центру зайнятості. І основною перевагою цього є, що в нас навчання і здобування кваліфікації є всього лише навсього 6 місяців. Фактично за нашими професіями, як перукаря, так і рибовода. Нині на Рівненщині високо затребуваною та перспективною є професія рибовода. Саме цих спеціалістів і навчають у Млинівському навчальному відділенні Рівненського центру професійно-технічної освіти. До слова, лише в нашій області налічується 11 господарств, які займаються вирощуванням риби. Рівненський центр професійно-технічної освіти тісно співпрацює з рибними господарствами не лише Рівненської області, а й інших областей – Львівської, Волинської, Київської. Зокрема, такі великі рибні господарства, як Золота форель, Сколи, скажімо, попередні випускники, були 100% влаштовані на роботу в даному господарстві в Львівській області. Зокрема, до нас так само залучаються працівники і викладачі з даних господарств для проведення практики, для проведення навчання. Тісно ми співпрацюємо з рибним господарством «Берег» Дубенського району, навіть залучаємо до іспитів директора даного господарства Ревенка Аркадія Миколайовича. І він підтверджує своїми знаннями знання наших працівників, які від нас можуть йти до них на роботу. Нині у Млинівському навчальному відділенні проходять теоретичні заняття. Слухачі проходять весь матеріал, який забезпечено програмою. Будемо казати, є досить цікава матеріальна база, де вони вивчають прилади, з якими вони стикаються на виробництві. Стараємося їм подати більш прогресивні технології вирощування риби, оскільки вже технологія вирощування риби в ставкових господарствах і в відкритих водоймах, це тобто водосховища, озера, є трошки застарілою. Ще одною із технологій вирощування – це є установки замкнутого водопостачання, де вирощується риба, яка є актуальною в тропіках, субтропіках, а на наших територіях вона є досить мало знана. Навчаються на рибоводів і демобілізовані учасники АТО. Леонід Кушнірук донедавна був підприємцем. Нині на обліку у центрі зайнятості. Чоловік розповідає, рибальством цікавиться давно і бачить в цій професії хороші перспективи. Полюбляю цю професію. Взагалі я рибак по натурі, скажімо так, по суті, мисливець. І мене досить зацікавила ця професія, тому що це дійсно, по-перше, нас мало фахівців на цю тему. І цікаво було розводення і так далі працювати в цій сфері. Зараз, скажімо так, тільки поки що йде теорія. Ну, а далі в планах, скажімо так, викладачів, що будемо виїжджати на хороші господарства, де дійсно ми побачимо на свої очі, як воно це все робиться. Сергія Кухарця також привабила професія рибовода. Каже, вчитись ніколи не пізно. Тим паче, що і викладають цікаво та доступно. Був на обліку в службі зайнятості у Млинові. Якби запропонували навчання, подумав, подивився, поцікавився в інтернеті. На даний час у нас інтернет дуже широко розповсюджений. Якби є перспектива працевлаштування непогана. Можна якби на основі цього відкрити щось своє, попробувати. І обдумавши всі за і проти, якби зважився на цей... А це ставки у Млинові. Тут слухачі навчального відділення відпрацьовують практичні навички. Як тільки з'їсть кресний льот, бо зараз риба знаходиться в періоді зимівлі, вони зможуть практично побачити, як вирощується риба, як доглядається риба, як зариблюється рибою наша водойма. Це дає неабиякий вклад в навчання, в знання наших слухачів, які проходять навчання у Млинівському навчальному відділенні.